StarConFest його організатори провели на Галявині в замку князів Острозьких. Саме тут розгорнулося стародавнє дійство. З усієї України на фестиваль з'їхалися колекціонери і майстри-рукодільники. Хлопців найбільше зацікавила середньовічна дерев'яна зброя. Мечі з ізготовлені з сильного дерева, ольхи, подрицарські сувеніри, подрицарські. Мечі відповідають історичним мечам. Є рицарські мечі, є турецькі саблі. Для дівчат привезли прикраси. Їх виготовляє реконструкторка-початківець Ольга Мрига з Черкас. Майстриня каже, прикраси виготовлені з міді чи сплавів. Причому всі вони унікальні. Власними витворами планує удосконалити і свій середньовічний костюм. Стилізація під Скандинавію десь так 11-12 сторіччя. Ще планую собі зробити кілька прикрас саме до костюму, а не на продаж. Такі черепашки, теж все тут під Скандинавію. Якщо встигну за зиму, зроблю, буду на наступний рік вже більш такий конкретний. Бо це, воно проходить як реконструкторський, але трошки приблизно. Доки дорослі гості фестивалю стріляли з луків і арбалетів, їхні діти змагалися у бойовій вправності. А потім на ристалище вийшли лицарі в обладунках. Їхні бої за певними правилами спостерігали всі, хто завітав до замку князів Острозьких. Представники лицарських клубів переконують, таке захоплення відкриває чимало можливостей для розвитку особистості. Є можливість підняти свою фізичну свою форму, є можливість за кордон їздити. Тобто це цікаво. Ти спілкуєшся з людьми, там, з іноземцями, наприклад, на світові чемпіонати їздити. Тобто ти розвиваєшся. А ще відвідувачам запропонували автентичну кухню та напої, різноманітні ігри і традиційні танці. Середньовічний побут, музика і нешвидке життя тисячолітньої давності, яке оживили організатори заходу, вразили і місцевих, і приїжджих гостей фестивалю. Ми приїхали з Миколаєва, попали вперше, хоча вже друга спроба попасти, але перший раз захворіли діти, і ми не змогли попасти. Але вражаюче, ніколи не думала, що стільки автентичних костюмів, досконало пророблених, наскільки все ретельно продумано, скільки багато людей, які захоплюються цим всім, скільки багато речей робиться, історичних таких. Як вертаюся в середньовічну епоху, відчуваю себе, мов би, лицарем цим. І таке відчуття якесь, як дієва особа і в цій епохи ти знаходишся. Оце саме головне відчуття. Серед усіх плюсів, щоправда, знайшовся і один мінус. Вхідний квиток на StarConFest вартував 150 гривень на людину. Відвідувачі кажуть, це забагато. До прикладу, якщо порахувати, у скільки стало тут відпочити родині із двома дітьми. Анна Михайловська, Віктор Кривий зі Старокостянтинова для інформаційного випуску.